дзвоном на Майдан прийшов я. Знову всі співають радісно пісні. Наша гра простенька, правило єдине. Якщо хочеш, то співаєш, а не можеш ні. Шановні глядачі каналу СТБ, ви дивитесь «Караоке на Майдані». «Караоке на Майдані» – гра народних співаків. Подивіться, оце все народні співаки. Вірніше, частина з них співаки, частина з них глядачі, які аплодують, а частина – спонсори нашого сьогоднішнього шоу. Ну, крім головного спонсора, яким є торгова марка «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Оплески нашим постійним, надійним, смачним партнерам. І, до речі, у нас головний приз кожної програми – це королівський подарунок із рогомарки «Королівський смак». Оцей телевізор. Якщо у вас немає телевізора, ви вмієте співати, і у вас є час в неділю зранку, приходьте, Київ, Хрещатик 15, хопа, і телевізор ваш. І якщо ви виграєте сьогоднішню передачу раптом, ну ви то вже не виграєте, ви там біля телевізора, ви вже не виграєте. Якщо хтось з вас сьогодні виграє передачу, ви стаєте претендентом на автомобіль. Розіграємо в кінці року класний, крутий автомобіль. Чотири колеса, кермо, ну і все. Далі не буду казати, хай це буде інтрига, що там ще є в цій машині. Сьогодні, 9 серпня, з самого ранку відмічає день народження Олександр Пономарьов-старший. Ну, той, який співак, того, якого ми знаємо. У нього ще син Олександр. Саша, я хотів би, щоб, крім здоров'я, щастя і успіхів, які ти безумовно будеш мати, ти б написав побільше пісень саме для першого туру. Таких швидких, легеньких, в стилі «Горіла сосна Павла», щоб ми співали всі разом. Ваші оплески Олександру Пономарьову, співають всі. Летіла. До мене кохання прийшло, може прийти не хотіло, але не прийти не змогло. Сонце і місяць єдине, у тобі кохання звели, інше коротше хвилини у нашій любові лили. Я хочу, щоб слово «розлука» змінили на фразу «ти мій». Щоб смуток змінили на щастя, а сльози змінили на сміх. Упадає на пасті, любов не згадати гріх. Ніченько, ніченькою темною прийду. Завжди залишусь.
Печалька? Печалька страшна, Саня. Твої пісні співають тільки дівчата. Візьміть мене, ну, пожалуйста. Що воно мені дасть, коли я тебе візьму у другий тур? Ти співаєш так, як ніхто ніколи... Так, я буду дуже старатись. Ти будеш дуже старатися? Ну, чесно. Я тебе беру тільки тому, що твоє платтячко підходить під колір мікрофона. Ну, трошечки підходить. Так, до кого я не підійшу? Будь ласка. Ніченькою темною прийду до тебе, мила. Це було непогано, як вас звати? Ні, Олена. Олена, але мені більше сподобалось. А вас як звати? Маша. Ідіть до мене сюди, Маша і Олена. Музичний батл. Співайте, що хочете, щоб вас вибрали люди в другий тур. Два рядочки. І вам два рядочки. Давай. Я помню білые обои чорную, посуда нас хрущевки двоє, кто мы откуда, откуда. Фанатка Андрія, да. А ты что співаєш? Mama knows best, Jessie J. Диви, які диви. Well, there is something going down, like the storm in the sky. Стоп, два рядочки, не треба нас давити. Хто за бумбокс в вашій області орудій? Я відчуваю, з Хливнюком я більше не буду сидіти. Хто за Джесі Джейс в вашій області? Таким чином Маша виграла батл і стала третьою учасницею другого туру програми «Караоке на Майдані». Дівчатка, у вас є можливість прозвітувати одну з 10 пісень. «Безпечний ангел» – арія, «Вільний птах» – Могилєвська, «Горький шоколад» – Успенський, «Жовтий лист» – Івасюка, «Желання» – Гайтани, «Реальна мечта» – Литвинковича, «Дєва-дєва-дєва-дєвачка» – моя Крилова, пісня Андріана Челентано – Сюзанна, пісня Зіззю – Василина, «Де ви, хлопці?» Еу. І нарешті «Оюгаю, придунаю». Ваші проблеми, ти хотіла? Вільний птах Могилєвський. Я теж вільний птах. А ти? Наверное, безпечний ангел. Молодець. Давайте ви передумайте, щоб одна з вас співала якусь іншу пісню. Сьогодні аукціон проводиться тільки для хлопців. 50 гривень – мінімальна ставочка. Є. Ви? Ви список чули? Да. Співати лише зі списку пісні. У нас гра. 50 гривень – раз. 50 гривень – два. Ха-ха! От це шара. А 100? Вибачте, яка пісня зі списку вам сподобалась найбільше? Василина. Василина? Да. Василина – це круто. Це не якийсь Челентано нещасний. Раз. 150. 150. А ви що хочете співати? Василину. Треба закривати караоке на Майдані, тому що Зізе Фореве. Окей, 150. Раз. 150. 200. Раз. І нагадаю, боротьба йде за те, хто 250. Заспіває Василину. Раз. 250. Два. І нарешті 250, і майже на шару стаєте джокером. Три ваші обласки цьому хлопцю. Як вас звати? Володимир. Володя, реально у вас... Так ти міг торгуватися більше? Що ти мені даєш 500? Вибач, я ж не розмінний апарат. Дайте зелений капелюх. Зелений капелюх ти кладеш 250 гривень. Володимир став джокером, і він сьогодні буде співати останнім в другому турі, і може він навіть виграє у дівчат. Хоча з піснею Василина я не вірю. Що таке? Що за метушня? Розміняти. А хто тобі поміняє? Друзі. По підтримки. Опа. Так ти ще й грамотно поставив своїх друзів, я бачу. Розплачено. Таким чином Володимир Закарпаття став джокером за 250 гривень. Місце продано ваші обласки Володимиру Закарпаття. 250 гривень, і він для вас співає. І після того, як Володимир так блискавкою вірвався в другий тур, зараз ми знайомимось, хто сьогодні для нас співає. Анастасія. Олександра. Маша. Володимир. Джокер. Якщо Володимир сьогодні виграє, це буде просто нереальний збіг обставин. І зірок на небі. Вигравав з Ущорної один джокером теж Тячівського району. Джокери виграють десь у 45% випадків, так що у вас шанс є. Ну просто дивлячись на вас, я думаю, що у вас, звичайно, шанс отакенький. Добре. І ви співаєте Василину, Зізю? Да. Почнемо ми з червоного плаття. Мене звати Настя, я сама із міста Донецька, год уже живу в Києві, живу, працюю тут. Где ти устроїлась? Работаю в студії текстильного дизайна,
менеджером по развитию. О, так ты хочешь сказать, я что... Я не дизайнер, нет. Ну? Я езжу на встречи к архитекторам, к дизайнерам. На встречи с архитектором с интересом, чи не? Ты удружена? Почти. Ну вот на день рождения 15 июня сделали предложение. Кем он у тебя? Працює, не працює, співає? Он работает, да, в международной компании, но также еще и увлекается музыкой. Ну він надійний хлопець? Очень, он самый лучший. Ага, як його звати? Не скажу, секрет, правда. Так уже все заручено, уже можна казати. Ну, ми просто хочемо зробити. Я пока не хочу. Ну, рапу звати Ігор, мені буде приємно. Ні, папа моєго Ігор зовут, я Анастасія Ігорівна. Тому що вже приємно. Анастасія Ігорівна, скажи мені, будь ласка, ти коли-небудь де-небудь виступала? Я виступала. Ну, у мене родители поющие, так случилось, что генетически вот немножко досталось. У мене мама пела в ансамблі, папа играл на гітарі, вот они познакомились. А що ти пішла в текстиль, якщо вони так і співають? Я взагалі по образованию психолог, я філфак закончила. По-моєму, мені треба зав'язувати, на кожну передачу приходять психологи. Я не практикуючий психолог, не бойтесь. Ви тут всі психологи, ні? У нас минулу передачу виграла психолог. Нет, я... Вона нас взяла тим, що вона була в маєчці. І це була вся психологія. Серйозно. Я не практикуючий психолог, правда. Скажи, хто з наших співаків-співачок найбільш такий дивний? Крім Зізо. Стоп, Зізо... Ні-ні-ні, він просто грає. Він... Ні, ну... Є такі дивні, що ти думаєш, господи, як от воно на сцену вийшло? Ні, ну таких нет. Вони просто дуже творчі. Ну, серйозно. Ну, я от как-то от так не думаю. Діма Калиденко, хто крикнув? Ні, Діма нормальний, хлопець. Діма, привіт, прийди, заспівай новий хіт. Діма Калиденко, як думаєш, нормальний? Я думаю, что он нормальный, он просто очень творческий. Вот. Это тонкое визначення психолога. Очень творческая людина. А Анастасия Игоревна співає пісню «Вільний птах». Але вона вже не вільний птах, у неї є обручка. О-о-о! Лач обласки. Спасибі.
Я радий, що тебе вибрали у другий тур. Далі у нас співає оця дівчинка, яку звати Саша. І тут мені сказали, що її прізвище... Пономарьова. Серйозно? Да. А можеш чимось довести? Є паспорт. Серйозно? Да. Покажи. Ладно. Саша Пономарьов, сьогодні на честь твого дня народження ми знайшли твого двійника. Ну, в смислі, жіночої статі. Пономарьова Олександра Дмитрівна, ваші оплески. Ну, скажи, як тобі жити? Тебе ж якось, ну, тролять про те, що ти Олександра Пономарьова? Да, некоторые говорят, ти що, какая-то там дочь? Нет. Я не дочь какая-то там. Я просто дочь. А звідки ти чим займаєшся, чому на Майдані? Розкажи що-небудь про себе цікаве, щоб ми, навіть якщо ти заспіваєш невдалу пісню, сказали, вау, треба підтримати Сашу. А вообще я из Харькова, но приехала с родителями в Киев, когда мне еще было совсем 2 года. Угу. Вот, сейчас занимаюсь музыкой, играю на гитаре, фортепиано, учусь в школе. Ты никогда не приходила на караоке на Майдане? Никогда. Чему? Потому что ты співати вмієш так собі? Ты граєш класно на гитаре и фортепиано? Я просто думала, что это нереально. А что тут нереального? Не знаю, как-то это все в телевизоре смотрится нереально, и поэтому... Я нереально или люди стоят нереально? Все нереально. Ну, скажи мені, будь ласка, от люди, які приходять на караоке на Майдані, з точки зору психології, вони нормальні люди, чи вони якісь трошки дивнуваті? Я думаю, всі по как-то по-разному, да, ти хочеш сказати? Всі странні, всі по-особливому странні. Кожен з нас странний. А, ти маєш на увазі, що всі люди в світі странні, але кожен по-своєму, да? Да? Да. Пісня «Безпечний ангел». Олександра Пономарьова. Парень был из тех, кто просто любит жить, любит праздники и громкий смех и дорог. Он был везде и всегда своим, являлся в целый свет. Он классный, богатый лимузин, таких друзей больше нет. При свечах он танцевал как бог, но зато менялся на глазах, как вспомнит шум дорог. Все, что имел, тут же тратил, за порог сделал шаг. Мой друг давал команду братьям, вверх поднимая кулак. Летящий вдаль, вдаль, ангел. Ты летящий вдаль, вдаль, ангел. Ты один только друг, друг на все времена. И много таких среди нас. Ты летящий вдаль, успех. Я как-то совсем перепутала все. Все перепутала? Ты просто перелякалася. Нічого страшного, яйця нікому не завадять. Вставай, а раптом всі інші будуть співати гірше. Далі співає дівчина, яку звати... Маша. Маша, яка пройшла батл тут суворий і її вибрали в другий тур. Бери мікрофон, скажи мені, будь ласка, яка пісня з тих, що залишилась, тобі подобається. Що ти тут ходиш? Ой, гай, та... А ти будеш співати «Угаю при Дунаю»? Спасибі тобі велике, що ти ж хотіла співати Могилєвську, так? Да? Дякую. Ні, краще різні пісні. Розказуй, хто ти така? І звідки в тебе така, ну, така музична підкованість? Ну, мене звати Маша Кондратенко, мені 15 років. Ти у нас була? Да. Ти виграла караоке? Да, в 2013 году в Харькове. Ну все, я стратив, давай. У тебе є друга спроба. А той телевізор працює? Да, конечно. Що ж ти не сказала, що ти? Чого нечесно? Що нечесно? А мені сподобалось, як вона співає. Вибачте, я ж вам сказав, коли вийшов, сказав, я всіх десь бачив, всіх десь бачив.
Особливо оператора. А що ж ти мене так обдурила? Я забороняю співати тим, хто брав участь в караоке на Майдані 13-14 років, там, де вже розірвався автомобіль. Да, но не удалось приехать, когда уже он разыгрывался на самый последний эфир, финальный. Тобто ти не приїхала тоді, да? Да, да. Все-таки цей автомобіль не дає тобі можливості спати вдома? Ну, просто я смотрю караоке на Майдані і вижу, що ви собираєте деньги, на... собираєте средства на помощь бойцам, которые вернулись із АТО, і захотілося типа приобщитися, да, к этому, да? Делу. Ну, тоді респект тобі, уважуха, і співай, будь ласка, далі. Але перед цим розкажи, як протікає твоє життя влітку 2015 року. Ну, я сейчас у бабушки в Шостке, в Сумской області. Угу. Вот, а сейчас приехали просто сюда к родственникам, и так получилось, что попали на караоке на Майдані. Прекрасно. А хто тут твої родичі? Тикни мені пальчиком, щоб я хоч знав. Здесь их нет. Мы только вот с поезда, можно сказать, сюда сразу. А ні, здесь мама. Да. Мама. А мама хіба вона родичка, да? Вона мама. Добре. А бабуся в Шостці на пенсії чи працює десь? На пенсії. Угу. Передай бабушці привіт. Да. Бабушка, дедушка, я передаю вам привіт. Бабушка, дедушка, для вас вона співає пісню «Ой, угаю, при Дунаю соловей щебече». Ти класно співаєш, ну принаймні точно 10 яєць ти не отримаєш, тому що у нас вже є один претендент. Але Маша і Настя, може ви співаєте гірше, ніж Володя? Тому що Володя так серйозно боровся за пісню Зізю Василина, що у нього або дружина Василина, або сусідка Василина. Дружина Мар'яна. Василини немає по сусідству. Гарна пісня, Зізю. Звати Володя, а прізвище як? Брай. Брай. Ну, нічого мені не каже прізвище Брай. А що воно взагалі означає Брай? Це не абревіатура якась? Не знаю. А скільки тобі років? 29. Я б поцікавився, що означає прізвище Брай. Кондратюк, це понятно, що син Кіндрата там колись був. Чи Кондрата. А це якась німецька фамілія. Німецька? А. Коріння з Німеччини. Ти звідки сам? Закарпаття, Тячівський район, село Дубове. А що там цікавого? В Дубове? Гарно, у нас дуже гарно, можете приїхати, подивитися, віддихнути. Від чого? Від караоке на Майдані? Да, від роботи. Та в мене робота, дай Бог кожному. У нас краще співати на горах. А як думаєш, Дізе він нормальний мужик, чи він трошечки в кедах? Їдемо ми з колегою до Києва, нормальний. Ні, я розумію, що у нього такий образ, але в мене іноді виникає думка, а все в порядку у хлопця з психологією? Я думаю, що так. Да? А так, ним... мені подобаються його пісні. А чим він тебе от зворушує? Чи... Тому що я багато співаю пісень на весіллі його. Так ти весільний співак? Так, да, музика. Йо, так зараз або Настя, або пані Кондратенко пролетять, ти їх переспіваєш чи ні? Не знаю, побачимо. Отже, Володя Брай. Так. Сиди дома і співай. Не сиди вдома і співай. Пісня Дзізю Василина, вона вперше лунає в караоке на Майдані. Ну це пісня Івана Поповича. От навіщо ти спалив Дзізю? Всі ж думали, що який Дзізю розумний хлопець. Ваші оплески Володимиру Браю.
затоптані трави, затоптали буйні трави, хлопці кучеряві, та вертаються додому всі з арбузами. Що ж ти робиш, Василино, з цими легіями? І співає верховина, звідко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, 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 байна Василино. Веселіше всі, веселіше! Іскра Симон, ти напитись, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Посміхнися, озовися, верховинко люба, стану я в твоєму серці золотим відлуняння. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, шановні громадяни, а що воно так вам зайшлося, Василина? Окей, Володя в фіналі, він купив своє місце. Не лише у другому турі, але й в фіналі. І 10 яєць я точно віддаю дівчинці, яка взяла непосильну ношу. Можна? Ні, якби ми переспівували в кожній передачі, караоке на Майдані йшло з 9 ранку до 12 вночі. Враховуючи твій вік, а ти ровесниця караоке на Майдані, ти ще прийдеш і поспіваєш, як сьогодні зробила вже друга Марія, яка навіть колись перемагала. Давайте проводимо з Майдану ось цю прекрасну дівчинку. Вона сьогодні не виграла. Отже, один фіналіст відомий. Давайте руками проголосуємо. Руками традиційне голосування. Хто за Машу, підніміть руки. По одній руці піднімати. Опустіть. Хто за Настю, підніміть. Я думаю, що таки за Машу було більше. Я хочу сказати всім вам огромне спасибо за те, що підтримали. Спасибо вам, Ігор Васильович, що вибрали. До речі, мені так жаль, що ти вилітаєш. Ну ладно, твої мені проблеми. Мені так жаль, правда, аж ком в горлі стоїть. Серйозно? От, да. Ну я не хочу плакати, тому що я не маю права плакати. Я не буду плакати, я просто хочу передати привіт своїм родителям. И хочу передать привет своему любимому мужчине, сказать, что он у меня самый лучший, и поблагодарить его родителей за то, что он у меня есть. Спасибо вам. Вот, наверное, ради этого я сегодня пришла сюда. Правда. Спасибо. Мені було дуже приємно чути твої такі прощальні слова. Таким чином, за допомогою вас, шановні глядачі, сьогодні фіналістами стали Маша і Володя. Йдіть до мене сюди. Як думаєте, хто переможе? Володя! Переможе той, хто збере більше грошей. Ваші обласки нашим фіналістам. Переходимо до фіналу. Давай, хай дитина вибере собі капелюх, який вона вважає більш везучим. Будь ласка, ти будеш співати другою, першим буде співати Володя, да? Тобі чорний капелюх такий. Більший. Яку пісню ти вибрав? Дєва-дєва-дівочка моя. Отже, хто хоче, щоб переміг оцей легінь з Тячівського району, де співають краще, ніж на караоке на Майдані, за всі роки існування караоке на Майдані, як він сказав. Давайте. Всі підтримайте мене. Первая красавица в городе жила, осінь неприступная девочка была. В школе не шалила и вела дневник, редко выезжала к морю на пикник. Пернічка, мелкий хуліган, на крилечки чисто, крадений нога. Санцюю безпечно, сидя у ворот, сказочно, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-на-на-на-на. Первая красота моя, если бы ты знала, как люблю тебя, то, наверное, сразу забывала бы.
Луганський Володін! Проблема полягає в тому, що Володя ніколи в житті не бачив цю пісню в очі і не співав. Ну тобі гроші накидали от з того краю правого. Я думаю, що ми сьогодні на два твої весілля тут два тарифи зібрали. Хто може і вміє рахувати великі суми? Великі. Будь ласка. Ну, ви така доросла за зростом, але обов'язково повинні бути не з Закарпаття. Ні. А звідки ви? Миргород. Миргород – це Полтавщина, наскільки мені підказує географія. Чим доведете, що ви вмієте рахувати гроші? То спортсменка. Який ви спорту? Баскетбол. Проїхали з Баку. Що ви там, до речі, виграли? Золото? Срібло. Будь ласка. Так, ну і зараз Марія Кондратенко. Що ти вибрала, дитино? Гайдана «Желання». Давай виберу тобі рахівника, ти будеш співати, да? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ла-ла-ла-ла-ла. Ні-ні-ні, мені треба, щоб я подивився на людину і повірив їй. Сорі. А от тепер да, йди сюди. Тепер да. Тому що в окулярах ви схожі на якогось того італійського мошенника. Ні. Ви хто? Мене звати Степан, працюю торговим представителем. Ви звідки? З Луганська. Слуганська. Луганськ може рахувати, тому що дівчина з Харкова, це значить, вони земляки, значить, немає землячества. Ти береш капелюх і збираєш гроші. А коли ти гроші збереш, ти будеш їх рахувати. А що це за агітатор за Машу? А що це за агітатор, га? Я з Запорожжя, не землячество. Ну вам просто сподобалась дівчина. А у вас вже було весілля? Так, два рази. А то я хотів сказати, що Володя у вас би міг поспівати на третьому весіллі, а так все, ви за Машу. Все твои желания сбудутся, знаю я, сила ожидания есть у меня, мечта. Всі забрали гроші, які були? Йохо! Так, мужчина, я хочу сказати, в курсі, як збирати гроші. Вон. А зараз у нас, ви знаєте, традиційна рубрика «Новий хіт». І для вас співає тріо «Екстрім». Доброго дня! Доброго дня! Розказуйте, як живете. У вас, я так розумію, людина, яка найбільше говорить, це Ельдар. Так, да, я буду єдиний, хто сьогодні буде петь. Вони будуть стояти в сторонці, пританцовувати. Ти потім мікрофони хоч досичи чи ні? Чи... Я не знаю. Ельдар, розкажи, як ви поживаєте після того, як закінчився X-Factor, де ви так бездарно програли Дімі Бабаку? Ну, бездарно, в смысле, ви ж хотіли виграти, а програли. Так всі хотіли виграти, да. Не тільки ми, ще 11 учасників було, да, 11 фіналістів. Ну, взагалі, все хорошо, от купили піджаки. Да. Я вас вітаю. Якраз із... Успели клеток передачі. От. За цей час, що пройшов, чи багато ви гастролювали, концертували? Там пишуть, що в тебе роман. Да, було. Є, що було, є. Да, правда, да? Що, такою ляпнув взагалі. Є, звісно. Хорошо, все, тоді про роман не будемо. Все-таки у нас передача не жовта, а нормальна, помаранчева.
Які пісні? Нові? От, ви співаєте? Да, ми хотіли спіти сьогодні пісню, яку нам подарив Дима Бабак. От, він говорить, я виграв, тому от вам пісня, ребята. Да, пісня дуже хороша, нам дуже понравилась. Поэтому... Як називається? Тихо. Це він сам написав і музику, і слова? Да, сам написав. Дима! Да, Дима. Дима сам. Он недавно, у него был сольный концерт, и у него, он уже написал альбом своих песен. Да, за полгода много чего случилось. Куда ты спешишь? Подожди, а песни хоть нормальные? Альбом написать и я завтра могу, но вы же его не купите. Не, хорошие песни. Да? Да, хорошие. Крім Діми Бабака, а хто вам ще пише? Чи... А ми самі пісні пишемо ще. Скільки ви нових пісень з моменту програшу X-Factor? Вибач, що я про програш, але просто я хочу сказати, що ті, хто програли, зараз уже тут на Майдані, а де Діма Бабак? А ніхто його тут не бачив на караоке. Тоже, ми в процесі, от дві пісні вже готові. Да, к осені буде теж готов альбомчик, мабуть. Альбомчик? Да, ні, подожди, давай, ну, альбомище, да, альбомище. Да, мы постараемся, чтобы вот именно... Только, пожалуйста, на обложку соседа вы не помещаете. Это было обязательное условие Сергея Васильевича. Да? Поэтому брал бы этот в команду к себе, сказал. Так, как называется песня? Тихо. Тихо. Прекрасный трио «Экстрим» с песней Дмитра Бабака «Тихо». Оба звезды. Кожну мить теплом своїм любити, обіймати. Та навіть коли небо спить, я буду твої очі цілувати. Життя віддам за тебе. Може минути час, загине світ без вічної любові. Бо ця любов з'єднала нас, її шляхи для серця загадкові. Новий хіт, я сподіваюся, пісня буде хітом, і ви будете цю пісню закачувати, купувати в новому альбомі і взагалі любити «Екстрім». «Екстрім»! Поки продовжують рахівники рахувати гроші, я вам скажу, хто сьогодні найактивніше себе вів на Майдані. Я вибираю найактивнішого вболівальника програми «Караоке на Майдані» від сьогоднішнього числа і дарую капелюх і флешку. Ця дівчинка зібрала найбільшу кількість прапорців.
Ти їх позабирала у дітей? Чому ти так багато? Ні, вони мені самі дали. Як тебе звати? Альона. Альона, спасибі. Ти себе вела пристойно, активно. А ти хто? Владик. Владик, у тебе є комп'ютер? Да. На, тобі флешку. Покажи, покажи в камеру, як називається флешка. Що там написано? Караоке на Майдані. А далі? Найкращий... Вболівальник. Вболівальник. Це хто? Владик. Ваші обласки вам, спасибі, що приходите і підтримуєте співаків караоке на Майдані. Нагадаю вам, що переможець сьогоднішньої передачі або Володя, або Маша отримують королівський подарунок від торгової марки «Королівський смак» 40-дюймовий телевізор, а також стає претендентом на автомобіль, який ми розіграємо в кінці року для найкращих народних співаків, які перемагали у щотижневих, щонедільних програмах караоке на Майдані. Спонсор показу «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Нагадаю вам, ви дивитесь караоке на Майдані. Зараз ви дізнаєтесь, хто переміг сьогодні у неділю за адресою Хрещатик 15 в Києві. Варіантів два. Зліворуч від мене стоїть Володя і його рахівник, баскетболістка... Ольга Мазніченко. Так. Да. А праворуч від нас стоїть Маша Кондратенко, яка два роки тому перемагала в караоке на Майдані. Сьогодні у неї друга спроба. І рахівник, якого звати? Степан Михайлович Домарів. Степан Михайлович, яку суму кинули Маші Кондратенко? 527 гривень 55 копійок. Я хочу вам сказати, що за нинішніх часів це непогана сума. Вам за те, що ви швидко так порахували, я дарую капелюх, до речі. Капелюх унікальний. Отак от. Ну що, скільки наш весільний генерал Володя зібрав грошей? 595 гривень 70 копійок. Таким чином переміг Володимир! Тепер дивіться, ми обмінюємось капелюхами і нагадаю вам, що учасники програми «Караоке на Майдані» мають можливість за бажання віддати гроші на благодійність. У серпні місяці ми допомагаємо важко пораненому Юрію Пашистому, бійцю 95-ї штурмової бригади, якого поранено в травні 2015 року біля Авдіївки, він підірвався на фугасі. Спасибі вам велике за те, що ви тут. Спасибі вам велике за те, що ви тут. Что, Маша? Я хочу выразить благодарность всем, кто поддерживал меня. Я очень рада, что я снова стояла здесь, пела здесь. И рада, что эти деньги пойдут на пользу бойцу. Спасибо. Да. Я передам эти деньги бойцу. Скажи мне, будь ласка, Маша, а ты же была на X-Factor в этом году? Да. И... Не а почему? А ну-ка, возьми микрофон. Я покажу внизу капелюх. А розкажи, чому ми тебе не взяли далі на X-Factor? Що там відбулося? Ну, я не знаю. Сказали, що перезвонять, вроді би, коли сказали, але в течение місяця так і не позвонили. Я сподіваюся, що в наступному році ти краще виступиш на X-Factor. Я тобі бажаю прийти. Надеюсь. Добре? Спасибо большое. Маша Кондратенко отримує за участь в програмі «Караоке на Майдані» корзинку торгової марки «Королівський смак». Якість королівська ціна народна для вас. Маша Кондратенко за те, що посіла друге місце, отримує DVD «Караоке» і футболку. Давайте проведемо Машу Кондратенко з Майдану. Спасибі їй велике. Володимир Брай, іди сюди і співай. Пісню на біс. Я тебе вітаю. Дякую. Скажи чесно, що ти не розраховував сьогодні перемогти? Ні. Я даже не думав, що я сьогодні приїду до Києва, буде тут караоке. Я думав, що я не встигну просто, реально, але я встиг. Реально вляпався? Да. І я радий. У тебе є телевізор 40-дюймовий вдома? Є, але ще одного треба, тому що в мене троє дітей, і один хоче дивитися одні мультики, другі. Потрібно. Володь, скажи мені, будь ласка, скільки тобі років? Ще раз? 29. У тебе є якась державна нагорода, медаль? Нема ще такого нічого, але орден, я думаю, що орден. Це перша, і потім буде ще і ще. Я за нею пішов. Да. Це медаль переможця програми «Караоке на Майдані», медаль з глини. Від ваші бурхливі оплески ми нагороджуємо Володимира. І перед тим, як Володя просиває пісню на біс, я скажу вам дві речі. По-перше, окрім медалі, окрім футболки і телевізора, ти отримаєш від торгової марки «Колісів смак» ще й корзинку. Жінка буде дома рада. А вона зараз вдома сидить? Так. А ти з ким приїхав сюди? З друзями. Оце вони позбавилися грошей? Да. Так вони зараз тебе телевізор заберуть в дорозі. Ми будемо всі разом футбол дивити. Іди за корзинкою, на цьому передача закінчилася. Цілую, люблю, бувайте, ваші обласки вам. Чечері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
вечері, розчищими кучері, кучері, кучері. Я би в тобі чесала, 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 якби бабка не знала, не знала, не знала. Якби мамка не знала, не знала, не знала. Мати буде дивитись, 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 як я буду ганьбитись, ганьбити, ганьбитись. Як я буду ганьбитись, ганьбити, ганьбитись.